Доброго вечора, ми з України. Усім привіт, наші улюблені підписники. Довгенько ми з вами не бачились. Ви, напевно, думаєте, куди все ми зникли? І не зжер нас часом якийсь монстр з ІСІПІ. Звичайно, нас ніхто не зжер. Ми їм не по зубах. Нас так довго не було, тому що ми приїжджали до іншої країни, де мешкає наша улюблена тітонька. І ця країна начебто інший вимір. Про неї ходить дуже багато легенд та страшилок. В цій країні овець вдвічі більше, ніж людей, а кенгуру в півтори рази більше, ніж овець. А пляжів тут стільки, що якщо кожен день ходити на новий, то через 15 років це буде тільки половина. Заінтриговані? Ми самі в шоці! Так, це дивовижна країна, де замість горобців і голубів – папуги. А коли у нас в Україні літо, тут зима, а ще коли у нас в Україні день, тут ніч. Ну прям країна навпаки. Ви, напевно, вже здогадались, що це за країна? Ми в Австралії! І сьогодні ми вас познайомимо з Австралією поближче. Ну що, готові? Здивуватись і шокуватись одночасно. Тоді підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і поїхали! Ну а перше диво в Австралії – це, звичайно ж, кенгуру. Тому що це найпопулярніша австралійська тваринка. Вони настільки важливі, що зображені на австралійському гербі, поштових марках і навіть на грошах. Не всім вдається завоювати довіру цієї тваринки. Наприклад, наша мама скільки не намагалася це зробити, але в неї нічого не вийшло. І ще кенгуру виглядають як справжні кікбоксери в важкій базі. Вони настільки круті, що можуть одночасно стояти на хвості і наносити важкі удари задніми лапами. А ось цих дивовижних тварин ви можете побачити тільки в Австралії. Вони дуже милі пухнастики, які харчуються евкаліптом. А він є смертельно небезпечним майже для всіх тварин. Ось такі суворі коали. О, я колись читав, що доступною їжею маленьких коал після молока стають екскременти матері. Що дозволяє привчити тварин до харчування евкаліптом. Ось бачиш, чим доводиться харчуватись тваринкам, а тобі оселедиш не подобається. А ось цікавий факт. При зустрічі з людиною коала проявляє дружелюбність, чудово піддається дресируванню. В неволі тварина дуже прив'язується до тих, хто за ним доглядає і стає примхливим. Якщо від них йдуть, вони починають плакати і заспокоюються, коли до них повертаєшся. А ще милі коали мають дуже поганий зір. Мінус 10. Тобто тварини майже нічого не бачать. Коала розрізняє тільки три кольори. Вони і не потребують чіткого та кольорового зору. Днем тварина спить, а вночі їсть. Цікаво. А зараз ми вам розповімо про найзлішу тварину Австралії. І це не гігачки павки, змії чи крокодили, а це звичайні сороки. Птахи нападають на пешеходів, бігунів та велосипедистів. Тому частенько можна зустріти людей з відрами та кастрюлями на голові. Максим, це вони! Біжимо! Ну, звичайно, це жарт. Цю агресивність сорока Баскервілі поясняють тим, що птахи захищають своє потомство. Влада Австралії радять одягати капелюхи та сонцезахисні окуляри, а також махати палицею над своєю головою.
Деякі велосипедисти прилаштовують пластикові смужки до своїх шоломів. Хтось приклеює штучні очі до своєї потилиці, щоб сороки думали, що за ними стежать, і боялися нападати. Самі австралійці сорок вбити або поранити не можуть. Це незаконно. Все, що їм залишається, це тільки захищатися. Але про цих дивовижних птахів ми ще вам розповімо. Дорогі друзі, сьогодні ми вам показали лише маленьку частку фантастичних мешканців Австралії. Але повірте, тут цього добра не наче з іншої планети. Дуже багато. В цьому випуску ми вам розповіли про пухнастих чудиків. А в наступних серіях ми вам розповімо про страшних та смертельних мешканців Австралії. Маленький спойлер. Тут є горіхи-вбивці. І не дуже багато страшних павуків. Де багато павуків? За весь час в Австралії? Я жодного не бачу. Тоді повідаємося з першим. Він у тебе на плечі. О, де? Зніми його з мене! Де він? Максим, повернись, нема в тебе павучка на плечі. Він у Ілюші, на спині. Де? Зніми його! Зовсім жартів не розуміють. А ви, дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки, щоб не пропустити наступну серію. Це буде дуже цікаво. Па-па!